Їх високоповажності президент України Володимир Зеленський, президент Республіки Польща Анджей Дуда та прем'єр-міністр Литовської Республіки Інгріда Шимоніте. Дуже дякую. Анджею, шановний пане президенте, Інгрідо, шановна наші пані прем'єр-міністре, шановні присутні, пані та панове, команди наших гостей, наші поважні журналісти. Перш за все, я хочу повідомити про дуже важливу новину. Щойно провели обмін, повернули додому 115 наших воїнів, солдатів-строковиків, які були в російському полоні з 22-го року. Від початку цієї війни я хочу подякувати нашій всій команді, яка забезпечила цей обмін. І окремо я хочу подякувати кожному нашому воїну, кожному підрозділу, які забезпечують для України кожного дня сьогодні поповнення обмінного фонду. І ми це відчуваємо дуже сильно, особливо останній місяць. Дуже дякую. І сьогоднішній наш день я радий вітати в Україні у День Незалежності наших друзів, представників польського та литовського народів. Це надзвичайно символічно разом відзначати свято української незалежності. Вчора наші балтійські друзі відзначали вже 35-ту річницю Балтійського шляху, однієї з найбільш вагомих подій для сучасної історії Європи. Цими тижнями в серпні наші польські друзі вшановують учасників і учасниць дива на Віслі, Варшавської битви, яка захистила Європу від більшовиків і багато в чому визначила хід усього ХХ століття. І зараз у час цієї війни, у час нашої української оборони проти російської агресії, ми бачимо, що свободу наших народів, свободу Європи робить дійсно нездоланою і захищеною українська незалежність, воля та суверенітет нашої держави. Коли Україна міцна, кожен з наших народів буде захищеним від будь-якого зла з Москви. І сьогодні я хочу подякувати вам, подякувати народу Польщі, народу Литви, вашим державам, вашим громадам, вашому політичному класу за дієву підтримку нашої оборони, наших людей. Від перших днів цієї війни ми взаємодіємо, і це додає сил і Україні, і всій Європі. Сьогодні на перемовинах ми говорили про наші подальші кроки, які найбільш необхідні. Я поінформував про ситуацію на передовій, про наші активні дії. Україна цінує оборонну підтримку, яку надають нам Польща, Литва, всі наші друзі, всі наші партнери. І головне, щоб не втрачався темп постачання погоджених пакетів оборонної підтримки. Звичайно, ми говорили і про захист нашого неба від російських ударів. Дуже важливо, щоб держави нашого регіону однаково сприймали російську терористичну загрозу та відповідно нарощували взаємодію для збиття російських ракет і дронів. Чим більше буде такої нашої взаємодії, тим швидше в Москві усвідомлять безнадійність їхніх терористичних тактик. Ми в Україні постійно нарощуємо всі можливості нашого оборонно-промислового комплексу. Сьогодні я вже говорив про те, що відбулось перше застосування нашої нової далекобійної зброї. Ми готуємо ще певні потужні рішення, потребуємо не меншої рішучості від партнерів у цих питаннях. Кожен з наших друзів, хто може спонукати союзників зняти обмеження для України на застосування далекобійної зброї, реально може наблизити нашу спільну перемогу. Також ми потребуємо нарощування взаємодії з партнерами для того, щоб виробляти більше нашої необхідної зброї, виробляти в Україні, виробляти разом, виробляти для спільної безпеки. Кожне таке рішення щодо фінансування виробництва в Україні, щодо розвитку виробництв, буде додавати необхідної сили всім нам і робити невідворотнім справедливий мир для України та усієї Європи. І ще раз підкреслюю, наші нові збройні рішення, зокрема і ракета «Паляниця», це наш реальний
спосіб діяти, поки деякі з наших партнерів, на жаль, гальмують із рішеннями. Рішення наші і рішення партнерів мають працювати разом. І тільки так, щоб ми разом досягли нашої спільної перемоги. Ще кілька речей. Ми говорили про розбудову українського легіону. Я вдячний партнерам за підтримку нашої ініціативи. Звичайно, ми будемо і надалі нарощувати нашу взаємодію в Євроатлантиці. Дякую за розуміння того, що Україна заслуговує на запрошення в НАТО. І що це потрібно не тільки для України, а буквально для кожного із союзників в Альянсі. Лише позитивні. Вирішення питання українського членства в НАТО надійно вирішить і питання щодо російських імперських амбіцій, поставить крапку на цих амбіціях. Треба зробити це якнайшвидше. Я хочу подякувати за підтримку і ще раз вітаю з Днем нашої української незалежності. Всіх вітаю. Слава Україні! Героям слава! Заява президента Республіки Польща. Шановний пане президенте, дорогий Володимире, наш господаре, шановна пані прем'єр-міністр, шановні пані та панове міністри, шановний пане прем'єр-міністре, на чолі з паном прем'єр-міністром, можу так сказати, шановні пані та панове, я насамперед дуже дякую пану президентові Володимирові Зеленському, пану прем'єр-міністрові, всім вам, моїм сусідам, українцям за запрошення на цю важливу, зворушливу урочистість, якою є річниця, 33-ця річниця незалежності України. Я був на цьому святі 3 роки тому, у 2021 році. Ми не сподівалися тоді, в серпні, що може статися повномасштабна російська агресія в Україну, хоча всі ми знали, хто є агресор вже тоді, від багатьох років, в Донецькій, Луганській областях, хто окупує Крим. Було зрозуміло, що це Росія. З самого початку Росія за цим стояла. Ми досконало це розуміли, як сусіди України. І ніколи ми не вдавали, що є по-іншому, що це якісь сепаратисти. Ми знали, що це роблять росіяни, використовуючи різні правові моменти, пробують реалізувати свої імперіальні амбіції. Але ніхто не сподівався, що 24 лютого ці імперіальні амбіції покажуть, що, по суті, Росія є цією бестією, яка хоче нищити держави, народи. І буде так, як ми бачимо сьогодні. Але що важливо? І що я говорив пану президентові і прем'єр-міністрові під час зустрічі, з великою гордістю і зворушенням я дивлюся на захисників України, з великою гордістю і зворушенням я дивився сьогодні, коли пан президент Володимир Зеленський надавав відзнаки, ордени воїнів, а також відзначав прапори героїчних підрозділів. А також, коли давав ордени родинам тим, які поклали життя за Україну. Я почав свій візит в Україні, в Києві, від пошанування пам'ятної доски, муру, на якому ви вшановуєте тих, які загинули за батьківщину, де кожного дня прибуває нових фотографій воїнів, які загинули за Україну. Я дякую за це запрошення, пане президенте, що можу бути тут сьогодні разом з вами, в Україні, яка бореться, захищає себе. Так, як я тут був 23 лютого, напередодні російської агресії, щоб показати, що сусіди є з Україною, що Україна не є сама, і щоб показати, що ми не побоюємося. Так і сьогодні Польща і Литва є тут представлені, в Києві. І так ми сьогодні говоримо, не боїмося, навіть якщо будуть летіти російські ракети, не боїмося.
Так, будемо допомагати і надалі Україні. Так, надаємо мілітарну підтримку і іншу, яка потрібна. Так, навчаємо українських воїнів, медичних рятівників, навчаємо українських пожежників. Так, робимо це кожного дня. Ми навчили вже 23 тисячі українських воїнів. Так, ми співорганізуємо спільно з НАТО у Бидгощі польсько-український центр навчання і планування операцій, так званих JTEC. Так, це перша інституція союзницько-українська, яка виникає в рамках Північноатлантичного пакту. Так, ми дуже горді, що вона створена в Польщі. Я дуже радий, що сьогодні ми стоїмо тут в цьому форматі, який ми нещодавно створили, в форматі Люблінського трикутника Польща, Литва, Україна, що ми тут разом. Саме для того, щоб відзначати незалежність України, Україна, яка витривала найбільш складний час, і я вірю, що переможе завдяки міжнародній підтримці. Зі зворушенням дивимося, коли передані понад рік тому нами з Польщі танки ПТ-91 твердий сьогодні на полях битв захищають Україну, борються в районі Курська, де Україна показує, що має силу, щоб російському загарбнику показати, що може думно контратакувати. Тоді, коли показує, що війна коштує, є витратною, і що не є так, що можна було безкарно вторгнути в Україну і не мати жодних витрат. Підтримуємо Україну і будемо підтримувати мілітарно, даємо підтримку, навчаємо ваших воїнів і будемо вас підтримувати також політично в її шляху до членства в НАТО і в її шляху до Європейського Союзу, який, надіюся, завершиться незабаром повним членством. Сьогодні я також наголошував під час своєї зустрічі, якщо хтось питає, яка легітимація права України бути частиною Європейського Союзу, то я кажу, є дві підстави. Не кажучи про економічні питання, насамперед, бажання українського народу. Суспільство України показує кожного дня своєю поведінкою, захистом власної батьківщини, що не хоче бути підпорядковане Кремлеві, Росії, що не хоче мати тут руського міру, що вона частина Заходу, частина християнської спільноти, культурної, до якої належить від віків. А якщо хтось запитує, чи це правда, що чи належить від віків, то я кажу, ми разом були частиною Великої Республіки, наші народи, поляки, литовці, латвійці і латиші, і білоруси, ми всі разом були частиною великого організму, який був протопластою Європейського Союзу, першою унією, на цьому континенті. І чи може хтось запитувати, чи українці мають право бути частиною Європейського Союзу, мають таку саму легітимацію, як і ми, і наші сусіди, литовці, для того, щоб цією частиною Європейського Союзу бути, якщо тільки цього хочуть, а хочуть. Тому ми не маємо жодних сумнівів, що нашим обов'язком, як співгромадянами цієї частини Європи, підтримувати їх на шляху до Європейського Союзу. І тому, пане президенте, підтримуємо і будемо підтримувати на шляху до Європейського Союзу, на шляху до НАТО. І надіюся, що будемо пана президента обнімати, вітаючи членства, повного членства в обох цих великих організаціях, що гарантують добробут, демократію і безпеку. Я вірю в це глибоко, що так буде. Пане президенте, з гордістю я згадував сьогодні, що в 91-му році це моя держава Польща, тоді після того, як Україна стала незалежною, в 91-му році була першою державою, яка офіційно визнала незалежність України. Це був для нас в нашій історії дуже важливий момент.
Вірю, що будемо разом в майбутньому підтримувати один одного, що будемо гарно співпрацювати. Я хотів би, щоб ви були впевнені, що завжди можете на нас розраховувати. І надіюся, що і ми будемо зможемо разом співпрацювати з вами в рамках великої відбудови разом з Європейським Союзом, великими світовими інституціями. Я ще раз дуже дякую вам, пане президенте. І генеральні найвищі і високій українській владі за запрошення. Дякую українському народові за запрошення. Я гордий, що можу тут представляти моїх співвітчизників, представляти Республіку Польща. Дякую. Дуже, пані прем'єр-міністр, що ми були тут разом, бо для мене це важливий знак, що Польща і Литва разом стоять пліч-опліч з Україною в різних моментах, також цих складних, і не дають кроку дозаду, щоб завжди демонструвати свою підтримку, також через свою присутність, а не лише через декларації, які надаються десь далека. Я ще раз дякую всім моїм сусідам, українцям, за це, що можу тут сьогодні з вами бути. Вітаю вас з Днем Незалежності України, щоб незалежність України була постійно, щоб Україна повернулася до повного контролю над своїми міжнародно визнаними кордонами, щоб тут було міжнародне право вшановане, кордони, щоб був тут мир, щоб ви могли спокійно працювати і відбудовувати свою державу і свій добробут. Вітаю вас з 33-ю річницею Незалежності України. Дякую. Шановний пане президенте Зеленський, шановний пане президенте Дуда, дорогі українські друзі, я би не хотіла бути в цей день більше ніде, окрім як тут, у Києві, з людьми України. Ви приклад того, що таке незалежність і як за неї боротися. Я впевнена, що Україна може і переможе у цій війні. Ще раз, з Днем Незалежності, Україно! Україна захищає не лише свою власну свободу, але весь цивілізований світ. Позиція Литви проста та зрозуміла. Україна повинна перемогти, Росія повинна програти. І ми продовжимо підтримувати Україну, незалежно від того, що така перемога потребуватиме. На нашій зустрічі сьогодні я поінформувала президента Зеленського, що нещодавній пакет військової допомоги Литви до України прибуде на початку серпня. Він включатиме 10 систем ППО ближнього радіусу дії та 30 ракет, протидронове та інше спорядження, озброєння та боєприпаси. На додачу ми виділяємо 35 мільйонів євро на закупівлю РЛС та обладнання для розмінування для України. До кінця осені ми сподіваємося, що ми зможемо також надати понад 5 тисяч дронів литовського виробництва. Литовський уряд зобов'язався витрачати принаймні 25% свого ВВП на оборону та безпекову допомогу Україні щорічно. І мій уряд не лише забезпечить це, але також перевиконає цей план. І я сподіваюся, що незалежно від того, який уряд у нас буде після виборів у жовтні, він залишиться відданий цій цілі. І я заохочу всіх наших партнерів та союзників зобов'язатися виконати таку ж саму ціль, принаймні таку ж саму ціль. Наш новий пакет обладнання для допомоги відновленню української енергетики, їх спроможності з генерації, також на шляху. Ми продовжуємо підтримувати українське відновлення з фокусом на освітньому та медичному секторах. Сьогодні ще один дитячий садок у Бородянці, який Литва допомагала відновити, був відкритий і готовий вітати українських дітей. У відповідь на запит президента Зеленського ми також допоможемо трьом госпіталям у Житомирській, Дніпропетровській та Львівській області. Ми допоможемо будувати інфраструктуру та розвивати навики з лікування, медичної та психологічної реабілітації та реінтеграції українських захисників.
Наш обов'язок допомогти Україні відновитися, але єдиний справедливий спосіб фінансувати ці зусилля – це змусити агресора заплатити. Литва не втомиться повторяти, що всі російські активи, які були заморожені та знерухомлені в рамках наших санкцій, повинні бути спрямовані до України. І ми повинні продовжити посилювати санкції проти Росії та її поплічників – Білорусі, Ірану та Північної Кореї. Будь-яка країна, яка розпочинає або допомагає неспровокованій та несправедливій військовій агресії, повинна розуміти і нести, і платити. І будь-хто, хто вчиняв злочини та злочини проти людства та проти України, повинен предстати перед міжнародним трибуналом, включаючи, чи радше починаючи з Путіна та інших, хто віддавав найвищі накази. Українська безперечна перемога та міжнародна справедливість є двома ключовими передумовами для справедливого та тривалого миру, якого ми всі прагнемо. Останнє, але не менш важливе, я привітала пана президента з початком переговорів про вступ до Європейського Союзу і поновила нашу відданість надати всю необхідну політичну, але також експертну підтримку допомогти Україні у цьому складному процесі. Без України європейський проєкт не є цілісним. І так само не є і НАТО. Слава Україні! Дякую. Пане президенте, пані прем'єр-міністре, перше дякую за привітання, дякую за ваш візит. І моє перше питання до вас. Безпосередньо ви заявляли, що Курська операція показала, що Україна може. А як Курська операція Збройних сил України може вплинути на рішення членів НАТО, зокрема Польщі, щодо спільного захисту неба над Україною і протидії російським дронам і шахедам? Адже Збройні сили показали, що червоні лінії Кремля насправді є лише на папері. А що зараз заважає, щоб ухвалити це рішення і щоб врешті НАТО пересягнуло свою червону лінію? І, пане президенте, друге питання до вас. Ви розповіли про перший запуск дрона-ракети з промовистою назвою «Паляниця». Це важко вимовити росіянам, але вони відчули це вже. Ну, і це добре. Чим він відрізняється від наших інших виробів? Це є радше дрон чи ракета? І що з напрацюваннями далекобійних балістичних ракет з відстанню 1000+ кілометрів? Що у цьому заважає? Дуже дякую. Шановні пані та панове, відповідаючи на запитання, скажу так. Засадничу червону лінію, яку має НАТО, є сама істота НАТО, що він є захисний союз, оборонний. Якщо йде дискусія щодо активності, яку має реалізувати НАТО, безпосередньої мілітарної активності НАТО, бо не питання допомоги, яку НАТО або держави НАТО надають іншим країнам в рамках допомоги в ситуації, коли маємо справу з несправедливим нападом на державу, яка не є членом НАТО, що коли НАТО має свідомість несправедливості, порушення міжнародного права поза державами НАТО, тоді НАТО підтримує, висилає допомогу, так як висилає допомогу нині Україні через донацію від держав НАТО з акцептацією держав НАТО. Через будування центрів підтримки для України, так як цей, що створюється в Німеччині, в Бізбадені, так само, як вже створюється центр JTEC. Але як відносно питань захисту українського неба, то вона через активні дії бойових засобів держав НАТО, які є в окремих державах НАТО, тобто там є теж воїни, пілоти держав НАТО, то це питання захисного життя цього обладнання. І тут є ця червона лінія, навколо якої йде дискусія в державах НАТО. Ця дискусія продовжується. По суті, так. Ми говорили про це сьогодні з паном президентом Володимиром Зеленським, з паном прем'єр-міністром, що коли зустрічалися перед хвилиною на двосторонніх зустрічах, що це Польща поставила під час зустрічі в Парижі
може, не була це формальна зустріч НАТО, але держави, які брали участь в цій зустрічі, були державами НАТО, є частиною НАТО, є альянтами. Ми поставили питання того, щоб НАТО захищало якоюсь мірою своєї території, збиваючи ракети, які летять в напрямку НАТО, але ще над територією України. Причому це нищення ракет вважалося б в контексті того, що бойові засоби, які виконували б це, знаходилися б на території НАТО або в повітряному просторі держав НАТО. І це питання, про яке в рамках НАТО від майже року, ми точно з зимку минулого року йде дискусія. І надіюся, що члени НАТО будуть до цього переконані. Одним з аргументів є те, пам'ятайте, що принаймні вдвічі російські ракети, які йшли в напрямку України, порушили польський повітряний простір. Отже, порушили простір НАТО повітряний. І цей факт вже вказував би на те, що такі дії були б не тільки фактично, але й юридично легітимними. Така сьогодні моя відповідь на ваше запитання. У нашій спільноті ми дуже часто сперечаємося про те, що ми не можемо зробити, а не про те, щоб думати про те, що ми можемо зробити. І формати та рішення повинні бути доволі креативними іноді. І я думаю, що важливо, щоб ми зі свого боку могли також не тільки малювати червоні лінії для себе, бо в цьому ми дуже хороші, ми малюємо ці лінії для себе, а потім думаємо, що Путін буде дотримуватися цих червоних ліній, але насправді в нього немає жодних червоних ліній. Тому будь-які засоби та будь-які способи, щоб ми не тільки не встановлювали для себе самообмеження, але також створювали певну стратегічну непевність для ворога, і це було би дуже добре. І у нас йдуть про це обговорення, і ми хотіли би, щоб наші союзники були більш готовими обговорювати хоробрі ідеї. І дехто турбується про це, але в багатьох випадках ми бачили, що щось, що видавалося неможливим у минулому, було насправді дуже можливим через певні затримки в декілька місяців. Тому я сподіваюся, що ці місяці не займатимуть дуже багато часу. Дякую за запитання. В ракетну програму України входить кластер під назвою «Паляниця». В кластер входить на сьогодні три вироби. Випробування першого елементу пройшло позитивно, з чим я і привітав нашу державу. Ця ракета-дрон, вона набагато швидше наших далекобійних дронів і потужніше. Це, в принципі, всі деталі, на які я поки що готовий до відкритої розмови. Головне, що працюють люди 24/7. Обіцяли далекобійні дрони, зробили 1500 кілометрів сьогодні у нас. І є вже такі вироби, і це сильно. А тепер з'являються дрони-ракети. А будуть і інші ракети. І дуже потужні, і дуже далекобійні. Дякую. Перше питання до президента Дуди. Пане президенте, ви тут втретє на цьому святі. Три роки тому, потім 2 роки тому ви приїжджали з початком російської агресії, і знову ви тут. Чи це означає, що всі ці непорозуміння між Україною і Польщею є вже за нами? І чи це знак, що співпраця між Польщею і Україною буде тепер добре? Як ця співпраця виглядатиме, на вашу думку? І питання до пана. Сьогодні ми маємо 2,5 року від початку російського вторгнення на Україну. Я хочу запитати, як ви бачите закінчення цієї війни? Чи це буде просто військовий шлях до певної перемоги, чи може це буде шлях дипломації і приговорів? Дякую. Шановний пане редакторе, так як я вже сказав на вступі, дякую за запрошення. Також сьогодні до Києва на ці урочистості.
Я дуже радий, пишаюся тим, що можу тут представляти свою державу, поляків, на цьому дуже важливому символічному святі. Я тут, в Києві, незалежно від обставин, завжди тоді, коли є така потреба. Тоді, коли треба показати насамперед, що Польща є разом з Україною, що поляки є разом з українцями, і що це відбувається незалежно від будь-яких обставин. І це якоюсь мірою є відповідь на другу частину цього запитання. Сьогодні ми про це говорили з паном президентом Володимиром Зеленським. У наших відносинах є питання фундаментальні і побічні. У фундаментальних питаннях, таких як загалом наше добре сусідство, як наша співпраця, як співпраця між нашими народами, як співпраця між нашими державами у широкому розумінні цього слова, як стратегічне спільне бачення на багато справ, які стосуються нашого регіону, як членство України в ЄС чи в НАТО. Тут ми маємо однодумці, і вони є найважливішими, ці питання. Окрім цих фундаментальних питань, звичайно, у зв'язку з тим, що відбувається у нашій дійсності, яка нас оточує, нападу Росії на Україну, труднощів, які у зв'язку з тим виникають, криз, які виникають, і харчових, енергетичних, і всіх інших, буває часом так, що мають місце певні непорозуміння, різниці поглядів, тому що кожна держава має свої інтереси. Професійні групи в державах, в суспільствах мають свої інтереси. Суспільні групи мають свої інтереси. Отже, у зв'язку з тим, це все у демократичних державах створює певні труднощі. Але ми тут є як влада держави, щоб шукати рішення цих труднощів. Але нічого не змінить того, що Польща є другом України, а Україна є другом Польщі. І що хочемо будувати спільно і якнайближче до себе наше благополуччя в майбутньому. Для того, щоб незалежна Україна, незалежна Польща, тривалі, суверенні і сильні в цій частині Європи на наступні десятки років були. Це наше основне завдання. Дякую. Як ми бачимо закінчення війни? Якщо коротко, бо про це можна говорити достатньо довго, і є багато елементів і кроків, які Україна сьогодні робитиме далі. Закінчення війни може бути тільки відновленням територіальної цілісності України і запобіганням повторної агресії Путіна і агресії Російської Федерації. Ми будемо зі свого боку робити все, аби змусити Путіна закінчити цю війну дипломатично, щоб менш втратити людей передусім, і часу. Але якщо у нас це не вийде, якщо, скажімо так, партнери посипляться і не будуть стояти стійко, міцно проти агресії Путіна і проти його як злодія, то ми зробимо все, щоб наша армія була готова справедливо витиснути Путіна з території нашої держави. Дякую вам за те, що приймаєте мене сьогодні тут. Я би хотів запитати президента Зеленського про деталі операції в Курську. Ви нещодавно сказали, що мета операції – це створити буферну зону, щоб запобігти атакам на Сумську область. І дехто сказав, що Україна намагає отримати певний козир на переговорах для майбутніх переговорів з Росією. Отже, інші сказали, що мета – це відвернути військове обладнання та сили з Донбасу на північ. І чи можете ви уточнити, будь ласка, мету цієї операції в деталях? І у вашій оцінці, чи Росія передислокувала свої війська з Донбасу на сході? Яка ваша оцінка, будь ласка? А по-друге, запитання до польського президента Дуди та пані литовської прем'єр-міністерки. Як ви сказали, Україна зараз знаходиться на деяких російських територіях в Курську. Це
видається певним стратегічним дисбалансом в цій війні. Як ви оцінюєте цю операцію і чи ви підтримуєте сильно те, як Україна веде війну? Дякую. Дивлюсь дуже позитивно, як іде операція в цьому напрямку. Операція складна. Важливо, що вона йде за нашим планом. Є кілька результатів цієї операції, не всі можу говорити. Передусім, обмінний фонд – це те, що можна говорити відкрито. Він поповнюється, це позитив. Друге – це зупинення операції на півночі Російської Федерації, превентивний удар, і наша операція виконала це завдання. Ми запобігли оточенню нашу частину Сумської області і бажання окупувати столицю регіону, місто Суми. І саме ви сказали, хтось каже про буфер, хтось казав про те, що ми розігруємо це як карту для діалогу, якогось діалогу. Це дехто, це був Путін. Ми не розігруємо ніякі карти. Ми дуже відкриті з нашими партнерами. Ми сказали, як дипломатично ми йдемо до справедливого миру і до закінчення війни, і всіх запросили на майданчик формули миру або саміту миру, підтримуючи її або просто говорячи про це і пропонує свої ті чи інші ініціативи, але на нашому майданчику. Тому ми змінювати цей процес не будемо. Що стосується всіх цілей операції, вони... Ми віримо, що будуть досягнені. Їх більше, ніж ті, про які я вам сказав публічно. Тепер, як це впливає на те, що буде зменшуватися військо на території України, що Путін буде перекидувати ці війська на Курську область, так? А мені здається, що це дуже важливий висновок. Я сьогодні говорив про це колегам, які наприкінці можуть зробити вже світ. І це одна з цілей цієї операції. Показати реальність, хто такий Путін, і ті держави, які ще не зрозуміли, чого він прийшов з окупацією на територію нашої держави, я думаю, що вони вже зрозуміли. І показати їх суспільству також, що для нього дорожче. Окупація території України або захист свого населення. І я дуже радий, що все, про що я говорив партнерам, ми на практиці зараз це показали. Він досі думає, як утримати захоплені території і не думає, як правильно захищати своїх людей. Він бомбить зараз свої села. Просто браво. Просто, окрім оплесків, немає ніякої реакції. Просто браво. Його люди там кажуть, вони в шоці, що у них, що вони вірили в цього демона. Просто ви зрозумієте, яке обличчя він зараз показує своєму суспільству. Нашим хлопцям треба триматися, вони молодці. Єдиний мінус в цій операції, що я не маю права назвати і подякувати всім бригадам, я їх всі знаю, всім бригадам, які виконують надскладну операцію на території ворога. Дякую. Я відповім на це питання, яке ви поставили, пан. Таким чином, я пам'ятаю зі своїх молодих років, коли мав 17-18 років, Польща тоді виходила з залізної занавіси совітської зони впливів після понад 40 років після завершення Другої світової війни. І весь час стояли в Польщі ще совітські війська, російські війська. Вони мали свої гарнізони. Це була своєрідна окупація, бо вони стояли там без нашої згоди. Стояли, так це було тоді. Вони залишили Польщу протягом кількох найближчих років, але в той час ще були. І ми тоді, як молоді люди, на демонстраціях кричали такий лозунг, який кричиться по-польську: «Совіти додому!»
Так ми на демонстраціях кричали. Українці мають теж такий лозунг, але він стосується російського воєнного корабля. Я скажу так, якщо хтось нападає на когось, то мусить брати до уваги, що дістане, буде побитий, що буде мати втрати. І нерозумний той, який не бере цього до уваги. Але якщо буде так, що росіяни зроблять це, що повинні зробити, а тобто будуть повернуться додому, і російські війська будуть виходити з України, якщо буде так, що українські війська будуть тоді атакувати російські війська, які однозначно будуть йти з України, то я перший візьму за телефон і подзвоню до Володимира Зеленського і скажу, не бомбардуйте їх, коли вони йдуть геть, залишіть, хай йдуть додому. Я можу обіцяти це російським солдатам, що тоді я, президент Польщі, який підтримує Україну, візьму трубку і подзвоню до президента України з проханням, щоб він не бомбив російських солдатів, які повертають додому, які просто хочуть йти додому і яким зрештою дозволили повернутися додому. Але до часу, коли Росія атакує Україну на війні, яку сама розпочала, то мусить брати до уваги те, що той, хто від мечем воює, від меча гине. А якщо буде зайнято? Ти сам президент, і я президент. Так може статися, ти мені дзвониш, а у мене зайнято. То буде дзвонив до скутку. То я дзвонитиму так довго, аж додзвонюся до тебе. We share lots of common history with our friends here, so just in a week's time. Ми поділяємо багато спільної історії з вами, і я пам'ятаю, як з президентом Дудою ми нещодавно говорили про те, що ми будемо святкувати день, коли останній російський солдат покине українську територію після того, як відновиться незалежність. Я повністю погоджуюсь з тим, що сказав президент Польщі. Росія почала цю війну. Україна захищається. Іноді мене дивує, що люди думають, що якщо Україна піддалася вторгненню Росією, це означає, що війна може продовжуватися тільки на території України. Це не так повинно виглядати, тому що це просто нечесно. Тому, звісно, росіяни повинні нести ризики та відповідальність за те, що може статися на їхній території. І ми спостерігаємо за тим, що відбувається в Курську, з великою увагою. І ми дуже чітко бачимо, що президент Зеленський зазначив про те, що не видається, що Путін переживає за своїх людей або про свої кордони. І, звісно, це не дивує. Він не турбується про захист свого народу дуже сильно, тому що цінність для людського життя в Росії, вона зовсім інакша, ніж цінність життя в усіх наших державах. І відповідь дуже проста. Росія може припинити всі ці операції у Курську, будь-де. Просто може вийти, зупинити війну, і ми повернемося до мирного співіснування, мирного відновлення, мирного життя. Тому це залежить від Путіна, зупинка операції в Курську. Дякую, пані прем'єр-міністр, панове президенти. На цьому прес-конференція добігла кінця. Дякую, дуже дякую. Вітаємо. Sometimes we need it.